статті. Минулого разу ми сформулювали теорему, да, про подібність застачі, і зараз треба її доводити. Нагадаю її формулювання, теорема про подібність застачі. Ну, вона стверджує, що якщо F, значить, поляном булов, да, а F1 і так далі, Fm не нульові, ну, ну і задано наведення впорядкування. То в цьому випадку, значить, існує точно один набір полінових у 1 у m плюс 1, у 1 у m плюс 1 n, який задовольняє умову. Перша умова, що F є сумою з такого вигляду. Причому Fm плюс 1 одиниця, так? Друга умова. Кожен водон. У записку у І є несйомким до старшого члена І та за умовою, що він Д1 плюс 1 ця умова виконується автоматично. Тобто, якщо коефіцієнт не нульовий, то усі його члени цього УІ не мають спільних змінних зі старшим членом поліному ФІ. Ну і третя умова, що кожен член поліному не ділиться на старший член для усіх. Для усіх. Тобто усі члени, усі монови градус цього поліному на старших членів попередніх з меншими номерами, на поліному FG не діляться. Ну і крім того, значить, старший член F дорівнює максимуму. Старших членів здобутку. За всіма індексу дорівнює там плюс 1. А причому вони усі паралелізм. Ось така теорема була зараз сформульована, і наша мета її довести. І доведення, буде здійснено за допомогою індукції. А за яким параметром зараз є суть.
якщо F нульовий, да, там нема чого доводити, можна покласти по 1. Ці поліноми по І можна покласти нуль. Да. Якщо по І нуль, да, то нема обмежень. Нема обмежень. 2-3 формулювання, да, обмеження стосуються цих випадків, коли по І не нуль. То що по І нульові, там нема чого перевіряти, да, а умова 1 виконується автоматично. Ну, вже далі, нехай, значить, F далі всюду не нуль, да, і, значить, для будь-якого ненульового F, значить, давайте побачимо зробимо. Значить, першим чином у ті вектори, да, дві колі. Значить, впорядкуємо за зростання. Ну, тобто наше впорядкування мономіальне, воно є лінійним, да? Нуль найменший вектор, нульовий найменший. Да? От розташуємо їх у вигляді ланцюга ці вектори. Так, у вигляді ланцюга. Ну, таким чином, щоб, значить, вектор з більшим номером був, значить, безпосередньо більше вектора з меншим. Да? Ототожнимо фактично, да, ототожнимо вектори ось ці, да, з їх номерами. А там одиниця чи? Таким чином, щоб... Там одиниця чи вектор одиниця? Ну, одиницю ми позначаємо вектор. Да, нулем теж позначаємо. Тобто одиниця – це вектор з усіх одиниць. Да? Ну, в даному випадку це вектор з усіх нулів. Так ось, да? Значить, за будь-якого полінома, як на нульового, значить, позначимо тета ад F, да? Найбільший, це слова, найбільше Т невід'ємне, да? Ціле, для якого альфа-Т ділиться хоча б на один моно. Цей параметр є невід'ємним цілим числом. Він позначається тета від F. Да? І це фактично, значить, найстарший моном запису F від X, найстарший моном або номер цього монома, да? Який ділиться хоча б на один зі старших членів наших мономів. Беремо поліном F від X. І дивимося, чи є там члени, які ділиться на ось ці мономи, хоча б на один. От беремо самий старший з них. От його номер – це тета від F. От доведення буде інпульсія, значить, за цим параметром. Тобто ми доведемо теорему, ну а саме існування. Які задовольняють усі умови, використовуючи інпульсію за таким параметром, як тета. Ну, база інпульсії тета від F є нулем. Так, що це означає? Тут прошу
номер, да, номер. Да. Это ведь F не нужен. А, значит, номер, манома, який може ділитися, да, починається з одиниці. Альфа-1. Да. Ну, то нема. Да. У виразі. Випадок θ від F є нулем, є ремонційним фактично тому, да, що у виразі полінома F немає мономів, що ділиться, на не менше нуля, да? А те є натуральним числом, да? Згідно з порядкуванням. От той випадок, коли те є нулем, да? Означає, що немає взагалі таких, да? Мономів фікс альфа-те, які ділиться хоча б на один з цих. А якщо вони є, да? То номер, найбільший номер, який вони мають, це є натуральне. Да? Це зрозуміло? Тобто параметр тета від F – це натуральне число, яке найбільше є серед тих чисел, для яких от мономи такого вигляду входять до виразу поліному F від X і ділиться хоча б на 1. Якщо таких немає, то тета від F є нулем. Ну і якщо у виразі полінома F немає мономів, що ділиться на ось такі, то можна, значить, покласти у один коєм дим мінус 1, да? А коєм плюс 1, тобто останній, це остачу, да? Відділення, визначити ось таким чином, да? І всі умови будуть виконуватися. Стосовно всіх, да, номерів, від одиниці до m, умов немає, оскільки поїдемо нульові, да? А стосовно останнього є одна тільки умова. Да? Жоден поліном, жоден поліном, який входить до виразу цього полінома, да, не ділиться на жоден з найстарших членів наших полінів. Якраз, да, умова, що тета від F є нулем, да, означає саме виконання умови 3. Да? Тобто 1-2 очевидні властивості. Да? Це значно. А мова 3 виконується внаслідок означення параметра θ від F і вибору поєм плюс 1. Ну, тобто база індукції тривіальним чином перевіряється. Да? Далі, от, припустимо, що твердження доведено для усіх полінорів. Да? Твердження доведено для усіх полінорів. Шаг індукції, так? Да? Доведено. ДТ натуральне вже, так? Да? І доведено, значить, його для кожного поліному, що має параметр Т від F, і дорівнює Т. Ну, нехай тета від F дорівнює Т, тобто, значить, найбільший номер, да, монома, який входить до виразу F від X, ділиться хоча б на один, зі старших членів, да, є альфа Т. Є Т, точніше, Т. Ну, давайте позначимо от, для стислості, значить, від степені бета і старший член. F-I. Позначено ось таким чином, да? І, значить, виберемо і найменше натуральне від
одиниці до n таке, що і в степені пета і ділить на і в степені альфа t. Тобто, дивіться, яка ситуація має місце. Да? Цей параметр, дета від f, дорівнює номеру найстаршого номеру, да? Який ділиться хоча б на один з цих. От серед тих, на які він ділиться, виберемо з найменшим номером. Да? З найменшим номером i. І нехай i позначає саме цей номер. Да? От це означає, що щось. Значить, x в степені альфа t плюс 1, да? Не ділиться. Ну, як це записати? І в степені, значить, пета g не ділиться, і в степені альфа t плюс 1 для кожного. Так. Ото ж він найстарший. Так. Крім того, значить, x в степені бета i ділить x в степені альфа t, а x в степені бета 1 бета i мінус 1. Це не ділить. Так. О, ось так, так? Зрозуміло, про що йдеться? Тобто виберемо ось так параметр усі. Ну тут от дивіться, ну, не ділить, да, якщо цей моном входить в вираз f під x. Він може ділити, да, але ну, да, якщо і в степені альфа t плюс 1, значить, є у виразі. Треба додати це. Ну, далі що ми зробимо? Значить, є наш f, да? Є визначимо новий полінома f з хвилі, який дорівнює f мінус, можна плюс писати все було, ну, тим не менш, значить, на x степені альфа t мінус бета і помножити на f. І в степені альфа t ділиться на і в степені. Тобто бета i покривається, да, як вектор Булов, покривається вектором альфа t. Усі одиниці бета i містяться серед одиниць ось цього альфа t. Да? Ну, тобто, от, цей вектор, да, визначений коректно. Коректно визначений. Це Булов вектор. Булов вектор, який, ну, може, можна його таким чином, да, показати, як воно зробилося. Це от альфа t, а це бета i, так і ось. Вектори, які дорівнює бета і альфа t. Що я зробив? Дивіться, навіщо такі вирази? Щоб і в степені альфа t, да, скоротився. Да? Тобто старший шлет полінома fi є і в степені бета і, найстарший шлет тут є і в степені бета і. Да? Якщо на нього помножити, якщо домножити на от x такій степені, да, то він перетвориться в x степені альфа t, найстарший з цього. Да. Тут він є, він скоротиться, і ми найстарший член, який ділиться на x степені бета i, запису f приберемо. Да, приберемо таким чином. Візьмемо такий поліном, да, і стверджується, що параметр t дорівнює. Я строго менше, ніж t від f. Ми тобто менше t. Менше t. Ось тут просто прості міркування, але треба бути
уважно, так, щоб ну, переконатися в цьому. Значить, що, що це за параметр? Це найстарший фактично член групу запису цього поліному, який ділиться хоча б на один з тих степеней бетажі. Найстарший, що ділиться на їх степені бетажі. От кожен моном, який входить до F, є старше, ніж х в степені альфа t. Він не ділиться на х в степені бетажі. Усі, що входять до F, є старше, ніж х в степені альфа t, на жоден х в степені бетажі не діляться. Х в степені альфа t піде, його не буде тут. Так? Він тут є, і тут він буде, він піде. Так? І залишиться що? З меншими номерами членів. Так? Якщо вони діляться на деякі бетажі, вони вже є менше, ніж альфа t. Так? Вони вже є менше, ніж альфа t. Зрозуміло це? Тобто, ну, значить, основні міркування, які випливають з означень наведених, з означення параметра, зокрема, тетеритет з фоною, з хвилею, так, і оцих альфа, т, бета, і, показують, так, що якщо хтось увійде в запис цього поліному, якийсь моном, і буде ділитися на один зі старших членів з бетажі, номер його буде менше, ніж те. Якщо він має більший номер, він не ділиться. Да? Рівний номер альфа т має. Да? Такого не буде члена. Залишиться тільки ті, що менше. Тобто, де F з хвилею можна що застосувати? Припущення індукції. Да? F з хвилею можна розкласти по системі, по номерах наших. Да? Таким чином, щоб усі виконувалися. Тобто, значить, за припущенням індукції F з хвилею розкладається таким чином, да? Да, і усі пункти з хвилею кушень. Ось так.
Ну далі треба, тобто ми маємо от розклад відповідний, да, для вхідного полінома нашого F, для якого ми доводимо існування, да, зазначено розклад, для якого виконуються умови 1-3. Ну, треба акуратно перевіряти зараз, що усі умови 1-3, ну один ось вже, да, є, що умови 2-3 виконуються. Да. Ну дивись, от, якщо номер доданка менше, ніж і, да, то умови 2-3 виконуються за припущенням індукції, оскільки вони для дуже скверів виконуються. Да. Там, значить, кожен член цього, да, полінома є з'юнктом до старшого цього. Так, тому що це виконується для розкладу F-скверів. Те ж саме стосується оцих. Умова 2 принаймні. Да? Умова 2 виконується. А умова 3 теж виконується. Да? Якщо брати старші, да, і молодші, номери яких є менше, ніж і. Тому що що каже умова 3? Не ділиться, да, жоден член в цьому поліному, да, на старший член FG, де G має менший номер. Не тіло цього, тільки за припущенням індукції це так. Ну, далі, все ще треба перевіряти, да, за фактично ось умову 2 і 3, да, стосовно і того члена, а також умову 3, да, яка стосується доданків з номерами, що є більше, ніж і, да, та і до доданків. Значить, ну, по-перше, да, значить, умова 2 для їх того доданка. Да? Умова 2 для їх того доданка. Що треба доводити? Що кожен, да, воно, який входить до виразу з цього, да, є дез'юнктом до старшого члена. Кожен воно у виразі. Вони словом плюс схвилю, да, х альфа т мінус бета і є дез'юнктним до х степені бета і. Х степені бета і є старшим членом. Ну, оце є дез'юнктним. А от кожен член, що входить сюди, є дез'юнктом, дає в степені ПТІ за припущеною індукцією. Куїс, кожен член куїс з хвилю, да? Немає спільної хвилі зі старшим членом цього. Тобто кожен, що входить до куїс хвилю, немає, а цей теж немає. Тобто для ІТО доданка умова 2 виконується. Да? Умова 3 для нього ж. Да. Вона стверджує, да, що значить, кожен член цього полінома, кожен манул, його запись, якщо домножується на їх степені ПТІ, да, не ділиться на старші члени ось цих. Да. Тобто, їх степені бета 1 і так далі, їх степені бета і мінус 1 не ділять. Да. Значить, жоден номер
входять, що входять. Тобто, так, мінус 1 плюс степінь альфа Т, мінус бета І. Так, на старший член, на їх степінь бета І. Жоден зі старших членів попередніх, F, житель, так, не ділить жоден оном, який входить, ну, до виразу цього полінома. Якщо домножити, то що тут буде? Куї з хвилею на х степені бета І, плюс х степені альфа Т. Х степені альфа Т не ділиться на ці. Чому? Чому їх степені альфа Т не ділиться? Внаслідок вибору І. І бралося якнайменше, пам'ятаєте, да? На початку ми брали І параметр, якнайменше значення, для якого їх степені альфа Т ділиться на їх степені бета І. З самого початку. Тобто оцей, да, оцей не може ділитися на ці, внаслідок вибору значення І. А жоден з мономів, які входять сюди, не ділиться, да, за припущеними індукціями. За припущеними розмірами. Я, да, така тонкість. От мова, що і найменше значення, да, для якого і в степені альфа вже ділиться, там, і використовується саме тут, при перевірці, да, того, що не для і того додатку, да, умови тривати. А решта фактично випливає з припущеної індукції. Більш нічого. Ну, таким чином, да, от, акуратно розберіться самі, будь ласка, да, от, усі міркування. Чому? Якщо для цього полінома, да, для цього представлення умови 2-3 виконуються, да, вони виконуються також для цього представлення. Да. Це випливає з вибору параметра альфа Т і з вибору числа І, ну і з припущення. Так? Тобто, дивіться, як проводиться доведення ще раз. Да? Тобто все, да? існування, да? Згідно з базовою індукцією, представлення для кожного полінома є доведення. База індукції тривіально виконується, да? Якщо тета від F є нулем. А шар індукції виконується таким чином. Да? Значить, беремо найменше і, для якого х степені альфа Т ділиться на х степені бета І. Да? Будуємо поліном оцей F з хвилею. Да? Таким чином, щоб старший член, який ділиться на х степені бета І, пішов з виразу F. Да? Позбавляємося з найстаршим членом у виразі вхідного полінома, який ділиться, да, на хоча б на один найстарших членів цих F-жити. Позбавляємося. Зрозуміло, да, це круг? От, тобто, от є поліном. Це дуже природно. Давайте, я дуже є природно. Оце старший член. Старший член. А це от якісь там є мономи у виразі нашому F від X полінома. Да? І ми дивимося на мономи, що входять до виразу цього F. Да, і шукаємо серед них ті, які ділиться хоча б на один з цих. От шукаємо і знаходимо найстарше, що ділиться. Так, якщо він ділиться, да, беремо найменший номер того, на який він ділиться. Да. І що ділиться, то можна що розділити, да, один моном на інший. Тобто домножити можна, да, на цей якийсь моном, на цей поліном, да, і відняти цього. І цей старший піде. Можна від цього маного у запису F позбутися, його позбутися, так? Що він ділиться на такий, наприклад, так, то множимо на, ну, відповідний маном, ось цей, так? Точніше, F відповідний, так? F намножимо, щоб, значить, старший член скоротилося. Отримаємо маном, в якому вже не буде такого старшого члена, що ділиться, так? Ще один з цих.
А для нього вже представлення за припущеннями Дух Святий є, і далі залишається все, що залишається, переконатися, да, що відповідне представлення з потрібними властивостями, да, виконується і для нас. Да, для нас. Ну, уже, значить, існування довіри. Перед тим, як доводити єдині, давайте допоміжне доказано, да, додаткове точніше твердження про те, що найстарші члени є попарно різними, да, у представленні F. І старший член F є максимум. Є максимум, да. Тобто, значить, доведемо, що найстарший член і до додатка не може співпадати з найстаршим житлом, якщо він вирівнює життя. І чого буде достатньо, так? Да? Для того, щоб сказати, що старший член перерва. А що аж М? Ми, здається, аж М позначало. Звичайно ж. Аж М, так. Ну, тобто, найбільший монов, правда? Найбільший монов. Ось це достатньо довести. Чому? Чому звідси випливає, що тоді старший член F, да, буде максимум. З леми один, яку ми доводили минулого разу. Пам'ятаєте, так? Старший член суми не перевищує максимума старших членів і прирівнює цьому максимуму, якщо вони всі різні. Щоб оце залишається довести. Далі дивіться, оскільки, да, старші члени цих і цих не перетинаються, дезюнки, дезюнки, ну, за умовою 2, так, кожен член запису поїде з юнком до найстаршого члена ЕФІ. Найстарший член добутку дає мені чому? Добутку найстарших. Це номер 2. Старший член добутку таких моментів. Старші члени яких до зйомки, да? До рівня добутку. Ну, якщо вони співпадають, і, наприклад, да, і менше, ніж жінка, то що виявляється? Протиріччя з умовою 3. Да? Старший член житого доданку, да, ділиться, да, що та рівність, така рівність виконується, то старший член ось житого доданку ділиться, да, на старший член ідого. А для них меншого, ніж жит, це неможливо. Розуміло, так? Да? Протиріччя з умовою. Якщо вони співпадають, то ось цей ділиться ось на такий. А це не може бути відповідно до умови 3, якщо тільки їхні менше жити. Старші з більшими номерами. Тобто, да, члени не ділиться на, значить, на члени і тих зменшення. Ну, тобто, значить, є попарно різними. Да, усі старші члени у представленні, які ми існування нікого доведено, да, є попарно різними. Ну, єдиність та представлення доводиться майже аналогічно. Якщо два представлення,
DFM плюс 1 одиниця. І ще одне. Можна відняти одне від одного, да, і отримати що? Що нуль буде... Ось що буде рівно. Достатньо довести, що старші члени тут усі додати, купарна різна. Тоді сума не може бути нулем за лемою один. Да? Тобто для того, щоб отримати протиріччя з цієї рівності, достатньо довести, що не старші члени, да, усіх таких студентів і різних, і скористатися лемою один. А вони є різними саме з тих міркувань, які тільки що використовувалися. Да? Коли ми замість різниць розглядали самі кулі. Ті ж самі міркування, де замість різниць використовуються самі кулі. Чому можна так робити? Розглядати різниці. А тому що члени кулі, да, і кулі з хвилею однаково задовольняють умові 2 і 3. Да? А значить умові 2 і 3 задовольняють члени в різниці, да, цих полігонів. Тобто, значить, як попереднє твердження, плюс лемати доводиться аналогічно тому, як ми доводили тільки що, да, що ще старші члени цих, да, попарна рівні, так саме доводиться, що чують. Ну і плюс лемо один, да. Це показує, що да, за винятком, коли усі ці різниці нульові, да, сума така от дорівнює нулю не може. Ось все. От, значить, на цьому тепер тверджено добре. Тому тверджено добре. Значить, з єдиності цього представлення, єдиністю представлення робить коректним, значить, таке визначення. Значить, залишок відділення. Систему F1, FM, да? Ну, за означенням це саме QM плюс перший. От він і є. За означенням він і є таким. Тобто можна ввести позначення. Да? Ось такі різні, да? Тобто лишок чи залишок. Чи остача, да, відділення F на систему полінометрів F1, FM, ну це той самий у M плюс 1, який отримується, да, з розкладу полінома F за системою F1, FM, розкладу, який задовольняє умову 2 і 3. Да. Характеристична властивість цієї остачі, цього залишку, яка? Жоден член його запису не ділиться на жоден зі старших членів усіх. F. Це остаття. Остаття є такий поліном, що визначено однозначно. От у літературі з цих питань, ну, яка стосується не булового випадка, а загально, тобто полінометрів довільного вигляду. Там є різноманітні підходи щодо означення остаття відділення. Є такі, де менше вимагається від цієї остаття властивості. Та,
проще доводиться існуває такою гастасією. Але вона не визначається однозначно при цьому. Да? Для нас зручніше, да? Значить, мати таку остачу, яка визначається однозначно, є функцією, да? Від полінома та системи полінома. Тобто не дуже може там, значить, отримання цієї остачі алгоритмічно є, ну, швидким процесом, да? Але зручно і дуже корисно, щоб остача відділення, да, була однозначно визначена завжди. От, як наслідок доведеної теореми, можна одразу таку властивість цієї остачі сформулювати. Значить, остача відділення суми на систему полінома дорівнює сумі остачі. Остача є лінійним відображенням. Так? При фіксованій системі F1, FM, так, як функція першого аргументу, остача є лінійним відображенням. Це така цікава властивість, тому що для цілих чисел вона не має місця. Да? Остача від суми дорівнює сумі остачі. Вона дорівнює остачі від суми. Да? А тут завжди остача від суми. Як доводити? Візьміть розклад. Да? Для F – це система. Да? Розклад для G – тут даєте один розклад. Та переконайтеся, що умови 2 і 3 виконуються також. Для розкладу, який буде представляти суму. Так? Переконайтеся самі. Може, значить, у CRS, як функція першого аргументу, так? При фіксованій системі, лінійне відображення. Лінійне відображення. БН, як векторного простору. Як векторного простору над полом жертва. Якщо назву булових функцій чи булових полінорів розвітати як векторний простір, так, є таке лінійне відображення. Що ви ось так визначаєте? Це аргумент постав. Перерва, так? Ну ось, так, з остачами на цьому поки все. Ну після перерви буде запитання.